Найщиріше вітання усім телеглядачам Калуського міського телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсенів. Двадцять грудня у місті Івано-Франківську відбулася прес-конференція народних депутатів України, фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», де було обговорено суспільно-політичну ситуацію у державі та подальші дії опозиції. У прес-конференції взяли участь народні депутати України Володимир Шкварилюк, Дмитро Шлемко, Анатолій Дирів, Василь Гладій та Ольга Сікора. На початку зустрічі народний депутат Дмитро Шлемко наголосив, що сьогодні актуальними питаннями є три основні речі: чому люди вийшли на Майдан, що сталося з Майданом і що попереду, і який план дій. Саме ті депутати, які з першого дня підтримують Євромайдан і можуть дати відповіді на численні запитання, наголосив Шлемко. Ідея євроінтеграції, яка підтримувалася пропагандистським методом і владою, охопила немалий період, велику частину українського населення. Дуже багато українців, в тому числі і опозиція, повірили, що наступив період певного за роки української незалежності єднання влади із опозицією, з українським народом. Однак, як показали результати, не все так було просто. Також Дмитро Шлемко, окрім загальних питань, надав чіткі відповіді подальших дій в ситуації, що склалася в Україні. Майдан є, буде існувати, і він буде тою платформою, яка буде тиснути на владу і особисто на Януковича. Януковича це дуже нервує, що у центрі Києва є острівець свободи, який не підвладний відповідно Януковичу і його владі. Друге, це тиснути на народних депутатів України, які представляють більшість у Верховній Раді. Говорити їм, що не бачите того, що сьогодні твориться в суспільстві. Не бачите того, що є всеоб'ємна криза України політична у суспільстві, це означає ховатися як страус у пісок. Треба говорити з цими народними депутатами, але найбільше тиснути і говорити з їхніми олігархами, які практично представляють народні депутати, їхній і бізнес, і політичне середовище. Ахметова, Фірташа, Пінчука, Тігіпка, у сукупності народних депутатів, які представляють їх, є більше 70 чоловік. А це означає, що можна мирним шляхом переформатувати більшість і вирішити одну з найважливіших проблем на сьогодні, яка би війшла в конституційне русло. Змінити нині діючу конституцію і ввести в дію конституцію 2004 року. Третій фактор, який ми можемо сьогодні робити, це клопотати перед країнами Європи про те, що вони тиснули на очільників, на владу сьогодні, а ще простіше, вводили персональні санкції. Бо обманутими виявилося не тільки українське суспільство, але обманутими виявилося і Європа, і вся світова спільнота. І таким чином треба за це відповідно дати належне. Є, надзвичайно, ще один фактор, який обов'язковому порядку має стати як важливим для роботи, як сьогодні, і особливо в перспективі. Це почати працювати із українцями на Сході, особливо на Донбасі. Це такі ж українці, як показали два майдани, нас єднає більше, ніж роз'єднує. Але роз'єднують ті політики, які там на Донбасі ведуть свою діяльність і не дають можливість приєднатися туди українцям Заходу, Сходу і політикам. Треба цей стереотип ламати і той страх, який донедавна давлів, треба обійти. Ну і останній фактор, щоб я завершив. Треба і на місцях сьогодні чітко, ясно говорити з тими партійцями партії регіонів про те, що вони знаходяться сьогодні у злочинній партії. Немає значення, де вони знаходяться. Чи це в Києві, чи це в Донбасі,
чи це в Івано-Франківську. Вони у тій самій команді. Під час зустрічі кожен депутат висловив свою думку з приводу критичної ситуації в країні. Зокрема, кожен з них погоджується, що прийняття бюджету 2014 вже неможливе. За словами народних обранців, іншими словами, як страшний, цей документ не можна назвати. На завершення зустрічі народні депутати висловили сподівання, що новорічного різдвяні свята українці проведуть на Євромайдані. Прес-конференція голови райдержадміністрації Василя Петрєва відбулася 25 грудня. На зустрічі із представниками місцевих засобів масової інформації було підбито підсумки за рік та озвучено плани на майбутнє. Розпочав прес-конференцію голова райдержадміністрації Василь Петрєв із подій у державі, висловивши надії на її краще майбутнє, особливо що стосується економіки. Також Василь Іванович підбив підсумки району за рік, що минає, а саме його розвиток у промисловості та інших галузях. Щодо агропромислового сектору, то тут, за словами Василя Петрєва, Калуський район має одні з найкращих показників області. В середньому з одного гектара землі було зібрано 50 центнерів врожаю. Назвав також голова райдержадміністрації і 6 кращих кооперативів Калущини. 3 із них були створені саме у 2013 році. Що стосується заробітної плати, її сума склала 2450 гривень. В наступному році її планують збільшити на 200 гривень. Також виконано завдання щодо створення робочих місць, зменшився рівень безробіття. Відбив підсумки роботи Василь Петрєв і в галузях культури та освіти. У 2014 році було оздоровлено велику кількість дітей на суму 1 мільйон 600 гривень. Щодо найближчих планів та перспективи у наступному році, на які Василь Іванович покладає великі сподівання, то в першу чергу очікується позитивних змін в економіці нашої держави, зазначив голова району. Звичайно, що вже є накреслено основні орієнтири по усіх галузях, та найбільше змін слід очікувати у сільському господарстві, агропромисловому комплексі та економіці. Відбудеться реорганізація і в медицині. На завершення свого виступу голова райдержадміністрації привітав усіх з наступаючими новорічними святами. Цього тижня відбулася також і прес-конференція народного депутата України Ольги Сікори. Народний депутат вважає, Калуський округ готують до нових виборів депутата-мажоритарника. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів. Приводом для скликання прес-конференції стало поширення чуток про те, що Ольга Сікора вийшла із фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді. Сама ж народний депутат чутки спростувала. Ольга Сікора повідомила, що днями до неї у номер у депутатському готелі «Київ» на розмову дійсно напросилися депутати від провладної партії. Під час розмови запропонували голосувати за бюджет, а після відмови поставили на стіл заяву, написану нібито від імені Ольги Сікори, про вихід із фракції. За те, щоб Ольга Сікора підписалася під заявою, пропонували, за її словами, 2 мільйони доларів США. Народний депутат відмовилась. Ольга Сікора зазначила, що після відмови їй почали погрожувати. Одним із важелів впливу, на думку народного депутата, є кримінальна справа, відкрита проти Ольги Сікори з приводу перешкоджання роботи охоронця. Нагадаємо, інцидент стався у вересні на товаристві «Карпатнафтохім» перед візитом прем'єр-міністра України Миколи Азарова. Тоді народний депутат намагалася потрапити на підприємство у той час, коли охоронець намагався не допустити цього. Водночас проти охоронця, як зазначила Ольга Сікора, кримінальне провадження було закрите. Народний депутат вбачає, що щодо неї застосовують серйозний шантаж, адже терміну давності це кримінальне провадження немає, тому йому можуть дати хід у будь-який слушний момент. Тож, уже за 2-3 місяці Калуш і Калуський округ можуть вступити у передвиборчу фазу. Ольга Сікора стверджує, що не тримається за мандат і навіть якщо змушена буде його здати, підтримуватиме кандидата, якого висуне на окрузі опозиція. Водночас Ольга Сікора прокоментувала нагальні політичні події в Україні. За її словами, наразі запущено кілька політичних технологій від партії регіонів. По-перше, розпускають чутки про те, що на Євромайдані у Києві панує зневіра. Ольга Сікора заявляє, наразі у Києві робочі будні. По-друге, технологи спекулюють чутками, що опозиція наразі розсварена. Народний депутат запевняє, опозиційні партії наразі конструктивно працюють. По-третє, чинній владі вигідно, щоб опозиція висунула єдиного кандидата на президентських виборах 2015 року, адже під різним приводом, знявши його із реєстрації, опозиція ризикує залишитися без кандидата. Тож народний депутат закликав людей не вірити у ці речі і дотримуватися послідовної патріотичної
позиції. Адже, як би не розгорталися події у Києві, наразі формується той стрижень, довкола якого можна буде об'єднуватися під час президентських виборів 2015 року. Водночас Ольга Сікора і її помічник Ігор Очкур прокоментували із ситуацією довкола відкриття кримінального провадження з приводу спалення портрету президента України під час засідання сесії міської ради у Калуші. На мою думку, міська рада допустила помилку. Допустила помилку, ну, не в самому зверненні, коли звернення не стосувалося хлопців, що треба їх захистити, це все правильно. А допустила помилку в тому, що масово почали писати ці свідчення, що вони не бачили там цих речей. А чому помилка, я вважаю, рішення депутатів бігом надати свідчення? Тому що депутати, оскільки це відбувалося все під час сесії, могли заявити про те, що вони, ну це технічні такі, скажімо, деталі, вони, як на мене, було б краще, якби вони заявили про свою готовність бути свідками і продовжили давати свідчення, наприклад, зі тижня, там, двох тижнів, розумієте? Тобто весь цей час хлопці би далі, Олег Савка, зокрема, він би далі перебував в якості свідки, поки б всі свідки не дали свідчень. І ніхто б ніякими підозр не висував. Люба заява, прийнята сесією міської ради, вона не має жодного юридичного значення, тобто вона абсолютно ні на що не впливає. Але Верховною Радою прийнятий закон, ви знаєте, це на 19 грудня ми проголосували за амністію абсолютно усім, хто починаючи з 21 числа і по день, коли закон вступить в законну силу, це з дня опублікування його, має бути амністований і має бути індульгенція цим людям. Тому і по цих хлопцях калузьких не треба переживати, не треба на цьому піаритися там комусь. Тому що буквально от зараз по завершенню нашої прес-конференції я вже маю звернення зроблене, з яким поїду до начальника міліції і вимагатиму, щоб був в швидкому часі застосований цей закон. Чому якнайшвидше? Тому що кожен день оцього морального тиску на людину, що вона десь там під слідством звинувачена, воно має негативно відображається, знаєте, на людині. Тому якомога швидше люди мають бути, ці кримінальні справи мають бути закриті. І кримінальні, і адміністративні порушення. Це і вимога закону. 24 грудня на базі дитячого садочка «Чебурашка» відбувся семінар керівників дитячих навчальних закладів Калуша на тему «Модернізація змісту якості освіти в контексті співпраці з батьківською громадськістю». Фахівці доводили, що саме тісна взаємодія педагогів і батьків цих двох найважливіших ланок виховного процесу допомагає установленні дитини як цілісної особистості, індивідуальності сучасного суспільства. Семінар складався з трьох етапів. Першим заходом було засідання батьківського клубу «Родинна світлиця». Роботу педагога з батьками продемонструвала керівник батьківського клубу -вихователь Галина Данилюк. Засідання розпочалося презентацією оберегів з природних матеріалів, які батьки виготовили разом з дітьми вдома. Далі виклали своєрідний макет фотоколаж щасливої сім'ї. Наступним заходом був арт-тренінг «Стежкою батьківської мудрості», у якому практичний психолог Людмила Гайченя показала спільну роботу з дітьми 6-го року життя і їх батьками. Вони утворили метафоричну сценку «Річка і береги», де діти були бурхливою річкою, а батьки – міцними берегами, які скеровували потік у правильне русло. У дружньому сімейному колі виготовили символ наступного року – народну іграшку коника. Прикрашали ялинку незвичайними техніками, посипали гілочки кольоровою сіллю. У вигляді мультимедійної презентації дітвора озвучила 10 правил для своїх мам і тат. Основні серед них – щоб батьки любили, спілкувалися і слухали, займалися з малечею, приділяли достатньо часу, не залишалися осторонь дитячих проблем, які для дорослих інколи здаються смішними, але для дітей є важливими. Потім завідувач дитячого садка «Чебурашка» Алла Шинкар ознайомила педагогів з новими інтерактивними технологіями у навчанні. Серед присутніх була і завідувач сектору виховної роботи, дошкільної і позашкільної освіти Любов Шпак. Також завідувач дошкільного навчального закладу провела навчання на основі проблемної ситуації. Тобто для її розв'язання застосовувався новий інтерактивний метод кейс-стаді. Отже, семінар був корисний для вирішення педагогами проблем, які їх хвилюють найбільше на сучасному етапі освіти та виховання. Такої, наприклад, як конфлікт поколінь і як його уникнути. Завершився захід колядою і вітаннями з різдвяними святами Василем і Маланкою. Ісус!
Нещодавно два калузьких спортсмени привезли дві золоті медалі Кубку України з вільної боротьби. Високий ступінь майстерності продемонстрували випускники Калузької спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи управління освіти, заслужений майстер спорту України Василь Федоришин та майстер спорту міжнародного класу Іван Петрів. За словами відомого тренера спортивної школи Ігора Барни, якщо до спортивних звитяг Василя Федоришина ми вже звикли, то Іван Петрів заявив про себе як нова зірка українського спорту. Тож ми вітаємо переможців та бажаємо і надалі успіху. І на сьогодні це була вся інформація, яку підготувала для вас мої колеги-журналісти. Я, як завжди, Катерина Арсенія, дякую вам за увагу і на все добре.